У цій невеличкій кімнаті оселилося майже три десятка унікальних дерев'яних храмів, щоправда, в мініатюрі. Змайстрував їх народний умілець Андрій Воробець, якого, на жаль, вже немає в живих. Творив ці роботи місцевий житель із села Ростаки. Все життя він прожив у Закарпатті. Його професія була не пов'язана із цими церквами. Це було його хобі, бо він не мав ні освіти спеціальної, ніяких ні знань, нічого. Так як кажуть люди, на протязі життя. Він їздив, збирав інформацію самостійно. Тобто він ходив, дивився, які церкви, сам проектував, сам розробляв всякі дизайни, макети і от те, що ми маємо на сьогоднішній день. Музей дерев'яних церков діє при одному з місцевих готелів. Усі роботи дісталися їм від попереднього власника. Про самого ж автора цих мініатюрних храмів інформації залишилось небагато. Він їх будував протягом життя, це не єдині його роботи. Дуже багато робіт його саме у церквах він дарував. Є роботи у школах і так попили б це дуже багато де його роботи. За освітою він був, мав професію моряка, тобто, взагалі, не пов'язане одне з одним. Усі храми точна копія справжніх церков. Єдина різниця у масштабі. Це перед нами зараз православна церква. Маємо її фотографію. Тобто, якщо приходять до нас люди, то вони можуть порівняти оригінал із цим макетом. Переважна більшість церков були свого часу збудовані саме на Закарпатті, Однак є тут і макети храмів з інших областей, навіть з Росії та Чехії. Особисто я бачила церкву, яка знаходиться в Чехії. Була я в Чехії, то спочатку я була в Чехії, потім приїхала сюди, і коли зайшла в цей музей, то перше, що мені кинулося в очі, церква, бо я її впізнала. Я так в пам'яті шукала-шукала, де ще її бачила і от згадала, що дійсно бачила її в Чехії. То вони дуже схожі, прямо розроблені один к одному. Оригінальний вигляд храмів майстер відновлював згідно з їх описами в різних давніх книгах. Та частину церков він бачив на власні очі. На жаль, деякі храми, які були моделями для макетів, уже втрачені. Одні згоріли під час війни чи пожежі, інші були реконструйовані до невпізнання. Деяких храмів, на жаль, вже не існує. Як приміром, ось ця церква, яка знаходилась в Березнянському районі в селі Лубня, згоріла в 1990 році. Тож як вона виглядала, можна побачити лише в цьому музеї. Нерідко сюди приходять на екскурсію діти, священнослужителі та туристи. Хоч музей і невеликий, але дає уявлення про архітектурні сакральні здобутки минулих поколінь.